Днями з Бараш сколихнула страшна новина. Насильницькою смертю у власному домі загинув 54-річний місцевий житель. В чергову частину Збаразького райвідділу поступило повідомлення від чергового лікаря Збаразької лікарні про те, що в селі Стрівка Збаразького району в одному із житлових будинків виявлено труп громадянина 59-го року народження. Хто відібрав життя чоловіка? Відповідь ще більше шокувала людей. Вбивця жив із жертвою під одним дахом. Міліцію та бригаду швидкої допомоги викликали сусіди жертви. Якщо медикам залишилося лише констатувати смерть збаращанина від проникаючого поранення, то правоохоронцям потрібно було відновити події, що передували нещастю. Під час сімейної сварки на кухні житлового будинку між батьком і донькою, який виник на ґрунті раптово виникнувших неприязних відносин, дочка 84-го року народження спричинила умисне ножове проникаюче поранення своєму батькові. В результаті нанесених тілесних ушкоджень батько загинув на місці події. Як пізніше скажуть судмедексперти, єдиний удар був такої сили, що лезо пройшло наскрізь легені чоловіка, що і спричинило його смерть. За фактом умисного вбивства, передбачено статтею 115 частини 1 Кримінального кодексу, внесені до єдиного реєстру досудового розслідування. На даний час вирішується питання про обрання запобіжного заходу підозрюваній особі. Триває розслідування.